Європейський та євроатлантичний вибір віднині офіційно. Закон про зміни до Конституції щодо закріплення курсу України на вступ до ЄС і НАТО сьогодні набув чинності. Напередодні історичний документ опублікували у виданні «Голос України». А днем раніше його підписав президент Петро Порошенко. Нагадаю, Верховна Рада схвалила закон у другому читанні 7 лютого. За проголосували 335 народних депутатів.